козацької перемоги приблизно тут. Можливо, не найбільшою, не на такої найбільш славетною, але це перемога, яка тут більш-менш може бути локалізована, визначена. Тут, на території, якщо взяти Одещину, ну, напевно, тут не менше багатьох тисяч було місць, де відбувалися бої козаків проти татар, проти турків. Тобто таке споконвічне протистояння християнське-мусульманське, яким потім, ви знаєте, чудово скористалася третя сторона Російської імперії, Австрійська імперія, коли сили з одного боку татарські, з іншого боку українські були виснажені. Ну, і, але це місце легше локалізувати, бо це переважно ті бої, кажуть, приходили на річці Подими, на річках Куяльників, там десь ще, а це ж не точка, це великі простори. Ну, також я вже казав з тими, з ким ми їхали сьогодні в автобусі, що Одещина певною мірою це батьківщина українського козацтва по-своєму. От козацтво теж цікаве таке явище. Всі землі України якось пов'язані з козацтвом. Або це місця, де козацтво зароджувалося, або це місця, як Західна Україна, де народжувалися славетні козаки, а потім діяли славетні січові стрільці. Або це місця козацьких боїв. І це і Крим, і це Одещина, Херсонщина, Придунайські землі. 1489 році, кажуть, перша згадка про українське козацтво, це коли польський королевич Ян Альбрехт ходив походом на татар, і йому допомагали місцеві козаки, написав Мартин Бєльський в своїй хроніці. І сказано було, і була битва на річці Савранні, битва велика, перемога. Це річка Савран, це теперішня річка Савранка, Савранський район Одещини, на півночі Одещини. Там, між іншим, цікаві місця, там залишки, які, звичайно, зараз знищують, на жаль, і знищують не перший рік, звичайно, десятиліття і століття, Савранських лісів, Савранський ліс. І там, до речі, є бази сучасні українського козацтва, які я знаю. Також славетні перемоги – це і Акерман Білоцерківський, і Ілія, і Ізмаїл здобував свого часу Северин Миловайків, пробачте, 1594 року. За скільки? За 200 років до Суворова. Так здобув Северин чи Семірій Миловайка той самий фортецю Ізмаїл. Хто згадує зараз про це? Але ж, а тут ми згадуємо часи вже коли, пригадуєте, після руїни, після того славетного, але іноді не надто корисного для України атамана Івана Дмитрійовича Сірка, так, пригадуєте такого, який, так, який багато разів, коли треба, не треба, воював з татарами. У цей час, після його смерті, кажуть, Запорозька Січ вже збагнула, що, можливо, з Кримським ханством не треба так же сильно воювати, можливо, краще з ним дружити, бо сильна потуга з півночі вже на них насувалася через Гетьманщину, влада Московського царства цей час, так? І той час, як писав Дмитро Іванович Єварницький, видатний дослідник історії запорозького козацтва, знаєте його історію запорозьких козаків, він казав, що цей час запорозьке січ, каже, нічого такого особливого не робить. А хто робить, каже, а з далекої Київщини, з Фастіва, знаєте, місто Фастав на Києві, на Київщині, сюди ходив, каже, він звив гнізда далеко від півдня. Це той самий Семен Пилипович Гурко, він же Семен Палій, його прізвисько запорозьке, славетний козацький ватажок. Знаєте, що він в славнозвісній, відомій всій Європі битві під Відням в 1683 році брав участь. Саме він там і в Відні є пам'ятник українським козакам. Це саме Семен Палій там відзначився. І там же Юрій Кульчицький, пригадуєте, був зі Львова, так, його відома кава. Далі, тут на Одещині ціла низка, власне, його місць бойової слави Семена Палія. Це і він здобув центр Буджатської Орди, це село Хан Кішла, ханське село, ханський Кічлак, теперішнє село Удобне Білгород-Дністровського району, 1693 році, за що отримав подяку від Яна Себеського, польського короля, особисту грамотою за те, що той сходив в Буджак і здобув цей центр. В 1694 році
бій, дводенний запеклий бій на річці Кодимі, коли разом з полками гетьманщини, з гетьманськими, які надіслав йому Іван Степанович Мазепа, Полій розгромив татарську орду, яка йшла на Київщину. Але між іншим теж цікаво, напевно, знаєте, що Полій не лише воював з татарами, іноді він їздив в гості. Його сестра Варвара була свого часу взята в полон, була дружиною германського Мурзи, тут білгород-дністровський, він сюди іноді приїздив гостювати до своїх племінників і племінниць. Тобто не лише війна їх зв'язувала. А от 1691 рік, саме тут що відбулося? В цей же час продовжується протистояння османа, чи австрійське, так, в Угорщині, в Австрії. І з Угорщини йшла татарська орда. Йшла вона з єсиром, тобто з полоненими. А вона йшла з, як було сказано, цесарцями, тобто це піддані імператора австрійського, з австрійцями, з смултянами, з волохами, і з маджар, як сказано було в документі, з мад'ярів, тобто з Угорщини. І всі знали, що тут дуже небезпечне місце, це центр Кочубєєва, центр Хаджидея, це Приморський бульвар. Там, де залишалися руїни Литовської фортеці, і там часто на татар чатували, дуже багато згадок, коли козаки нападають на татар саме в центрі теперішньої Одеси, бо там проходив важливий шлях. З одного боку шлях на Чаків і Крим, а з іншого боку відгалудження на Бендери і відгалудження на Акерман і далі аж на Стамбул. І от татарська орда під проводом двох братів кримського хана, Батгірєя і Дівлетгірєя, вона супроводжувала, кажуть, цей обоз до центру Одеси, до Кочубієва. А далі повернула назад до Кермана. Було сказано, що Кочубі і інші небезпечні місця вони прийшли. А сам обоз пішов через Пересип, пішов далі дорогою на Очаків і Крим. І тут, на Пересипу, в цьому районі, напевне, пройшовши між лиманами, або між Хаджибєєвським, Куяльницьким лиманом. Як було сказано, з боку, тобто, ну, власне, як ми зараз стоїмо від вас, це праворуч, ударив на татар Семен Полій. Їх був невеликий загон. Як писав він Іванові Мазепі, було нас зо 200, тобто їх було десь 200 кінників. Вони врубилися в татарський обоз і погнали татар от цим шляхом аж до Очакова. Ясно, що татари, маючи сильних коней, значною мірою втікли, але чимало татар вони взяли в полон. Зокрема, одного татарина Ахмета, чи взятих тут, це початок квітня 1691 року, надіслав Семен Полій Іванові Мазепі, а Мазепа потім переправить його до Москви, взявши в нього свідчення. Але головне, як писав Полій, що десятки, там кілька на десят цесарців, волохів, мултян, вони визволили з татарського полону того самого єсира християнського, як писав Семен Полій. Він вважав це дуже важливим. Тобто, можливо, це не така велика була перемога, але ми знаємо, що отут, точно на цьому місці, от поруч був бій, далі переслідування. Досить давно, так? Набагато, ну, майже 300 років тому, да, от тут відбулися ці події. Ця земля, вона густо полита українською кров'ю. Пізніше, знаєте, Семен Полій повстав проти польської влади, яка скасувала козаччину на правобережжі. Потім його відправили до Сибіру, в цьому звинувачували Мазепу, але Петро І обіцяв полякам, що він його відправить до Сибіру, конкретно в договорі було прописано. А потім теж цікаво, що в 1709 році, після Полтавської катастрофи, як називали її українські історики, після поразки під Полтавою, Карл XII разом з ким? З Іваном Мазепою, саме цим шляхом. В липні в 1709 року через Пересип вони прямували в османські володіння, шукаючи порятунку у своїх, так мовити, традиційних супротивників. І тут приїздив Мазепа старий, тут приїздив разом з ним Пилип Орлик, всі ці мазепинці, так, і Мирович, і Нахимовський, Еломиковський, і запорожці козаки з Костям Гордієнком. Посувалися вони від Очакова вздовж берега моря, татари вже все необхідне їм тут передавали, казали, що цілий посувний базар з ним був, і Мазепа ж тоді позичив гроші Карлу XII, що той привів себе до ладу після поранення перед зустрічю з візіром турецьким і з султаном. І потім вони в центрі Одеси повернули на
Бендери, і там в Бендерах, ви знаєте, Іван Степанович Мазепа помер. Тобто цей, через цей пересип чимало видатних людей приходило. А потім так трапилося, що через цей пересип йшли на штурм османського хаджибея чорноморські казаки, це колишні запорожці. І тому тут вулиця Чорноморського казацтва, по якої виїхали. Тут, між іншим, на цій вулиці зараз музей казацтва непоганий відкрили наші патріоти. Олексій Шпак і так далі. Тобто дуже непоганий з нових музеїв, саме музей історії розвитку українського казацтва. А потім ці колишні українські казаки, запорожці, чорноморці, вони розбудовували Одесу. Ця Одеса, я туди казав, вона виросла на українському зерні, за рахунок експорту українського зерна. Вона зросла в першій половині 19 століття, вся Європа купувала українське зерно, яке йшло туди через Одесу. А будували з місцевого каміння. А хто добував, перше видобувати, хто добував це каміння, це колишні запорожці. Навіть був такий нарис на початку 20-го століття етнолога російського Данілова, який називався «Із Січі в катакомби», де переказ старого запорожського казака, який пішов добувати каміння під землею. Між іншим, вчора ми місцеві одесити патріоти перебирали цвинтар казацький в Одесі на Куяльнику. Там найстаріший хрест 1791 року, старіший за Одесу офіційно. Так? І це хрест, де на цих хрестах суто запорожські прізвища, там Сотніченка, тобто там Гетьманенко і так далі. Це люди, які, це хрести людей, які після зруйнування Січі втекли до турків, а потім добували каміння на розбудову Одеси. Хрести зроблені з того самого каміння, з черепашника. Це в українській казацькій традиції. Лапчасті хрести такі, але також різних інших форм і в своєрідній пам'ятки, насправді, народної архітектури. Ну і сказати, що сучасне казацтво в Одесі в 90-х роках, воно не лише захищало цей цвинтар від намагання його знищити. А в 2008 році місцеві казаки вирішили відзначити цю подію. А ця подія підтверджена документами, я казав, знайденими тим самим Дмитром Яворницьким. Він колись опублікував три документи про цю подію, бій на пересипу. Це свідчення Палія, рапорт Мазепи, це лист Мазепи до російського царя і це свідчення полоненого османа. І от, власне, місцеві казаки, теперішні, патріотичне українське казацтво, в 2008 році встановило цей хрест на місці цього бою 1691 року. І, як виходило, майже кожен рік збиралися і за старою казацькою традицією приносили камінчики і викладали горку. Між іншим, серед тих, хто це зробив, фактично ініціював, це людина з історичною освітою, от свого часу ми разом з ним писали таку книжку «Українське казацтво і Хаджибей Одеса». Це Сергій Гуцелюк, лідер нашого місцевого казацтва, лідер, скільки знаю, народного руху України в Одесі. І зараз він часто відвідує Одесу, але перебуває, він служить в зоні АТО. От саме це його була ініціатива, і це, так мовити, вже пам'ятка сучасним українським казакам. Патріотам. От така коротка історична довідка. Ми знаємо, маємо чудово пам'ятати, що освоєння і визволення цього краю наші предки починали 300-400 років тому. Не Російська імперія нам це все подарувала. Це все здобутки це кров'ю і потом наших предків. Тут в цей край визволявся, а потім цей край розбудовувався. Слава Україні! Героям слава! Можливо, хтось продовжить, я не знаю, як там в нас далі за планом. Так. Доброго дня, шановна громада, кого ще не бачив. Отже, ви зараз, як ви чули, маєте можливість торкнутися реальної козацької давнини. Єдине, що я хотів би, щоб ви те, що вам розказували, потрактовували правильно. Саме це був не бій, це був наскок на татарський обоз. І це була найкраща демонстрація розумної козацької тактики, щоб Палій не пішов укладати козаків у бою з Ордою, а він ударив Орду по найболючішому, по обозу, забрав обоз, звільнив обранців і зберіг життя своїх. Тобто, толку було хану з того, що його орда дійшла до Криму, якщо виявилося, що вони дурно бігали. От десь так. Сподіваюся, що ви це теж сприймете як науку, як правильно воювати, якщо раптом доведеться. Дякую за увагу.
Доброго дня, дякуємо за такий гарний екскурс і цікаву оцінку, бо не кругом чути реальну оцінку цирку, який не випадково саме у кількох імперіях прославлявся і дійшов до нашого часу. Тому що, побутують, ми про це вже говорили з вами, але я хочу зараз загострити увагу. Тут є зараз гарна була дана оцінка, досить м'яка, правда, як на мене, саме цьому персонажу, я навіть не хочу його називати там атаманом, характерником, як його там називають, і тим, хто у своїх звитягах і боях не разу не програв, тому що він не був у боях. Направду. Тому зараз я думаю, що ми би підтримали цікаву традицію принести сюди по камінчику, да? Ну, можливо, по грудочці я краще би приносив, бо по камінчику мені якось нагадує трохи другі традиції. І так, щоб не розвалити оцю огорожу, зараз кожен, я маю надію, той, хто пройнявся і почув те, що тут вам розповідали, залишить свій камінчик. Але перед тим я хотів би, щоб ми виконали славень на пам'ять всіх, хто боронив цю землю. Тому слава Україні! Героям слава!